Сереж, не видишь, так режу. Ще режу. Набори. А вон там обрізь. Сашка, того. Оце тут дівчата працюють. Зранку і до позднього вечора. Куди ці продуктові набори йдуть? На армію. От Дебальцева заканчиває щастя. І біженцям передавали. І продукти, і речі люди смотрять. Шевчук Галина. Якусь організацію представляєте, чи просто волонтер? Просто волонтер ВО «Майдан». Фабричний бомжів. А що ви робите зараз? Капусту кришимо. Для чого? Для борщів. Борщів? Борщів? Куди борщі ці підуть? В АТО. Нашим хлопцям, солдатам, які захищають Україну нашу. І ми хочемо, щоб скоріше на землі мир був вже. Ми дуже хочемо. Так, Галина, у нас саме розпространене ім'я тут, Галина, у нас от раз, два, три Галини. Союз Україна, громадське об'єднання і громадське об'єднання «Спротив». Була 51-й допомагала, а потім як тут треба було тут допомогти, то ми тут більше. Тому що тут якось більше була, от Саша нам поміг, дав кімнату, дав все і тільки нам от вивозять. Робимо все для бійців, робимо. Сухі борщі, стали сухі борщі, і потім хлопці попросили корейку моркву, робили корейку моркву, потім зараз сало з часничком робимо. Дуже-дуже багато нам допоміг. Гратнівський район, Ковельський район, Новий Мосор, Батюшка, отож і Другір, Батюшка. Дуже вдячні людям, що відгукнулися, що нам допомагають. Після передачі вже до нас люди почали йти, побачили нас по телевізорі і вже теж давай приходять, нам допомагають тут. Дуже всім вдячні, будемо старатися, дай Бог, щоб скоріше та війна закінчилася. І слава Україні, і слава нашим героям. Скажіть, наша рідненька, скажіть, от наша Божа, така наша, таке наше сонечко. От вона, от ми, дивіться, спеціально для неї робимо, вона несе додому, з того от сухіру. І от, дивіться, вона от нам приносить сухе все, своє світло, свою електроенергію, все вона тратить. Ну і що? І ще нам допомагає таке життя. А я тільки... Ну от скажіть, там життя. Ну говоріть, Світлана Олексіївна. Я так хочу, щоб був мир. Я так хочу, щоб був мир, щоб хлопці всі були вдома, біля своїх дітей, жінок, матерів. Як уже зараз будете додому? Хай їм щасти, хай у них Бог береже, і нехай вони вертаються, тільки з перемогою.